Щорічно в четверту суботу листопада ми згадуємо та вшановуємо пам'ять про всіх, хто став жертвою штучно організованого сталінським режимом голоду. Долучіться в цей день о 16-й годині до загальнонаціональної хвилини мовчання. Згадайте про мільйони людських життів, які Україна втратила внаслідок Голодомору і масових штучних голодів. Окрім того, буковинці можуть долучитися до акції «Пам'ятай про жертв Голодомору, підтримуй тих, хто бореться за Україну», ініційовану Інститутом національної пам'яті, та зігріти своїм теплом і підтримати тих, хто зараз протистоїть ворогу на передовій. Акція безстрокова, але особливо актуальна у день вшанування. Суть акції в тому, щоб задонатити знайомим волонтерам на необхідну амуніцію, техніку та інвентар, допомогти з плетінням маскувальних сіток чи виготовленням окопних свічок та долучитися до іншої волонтерської активності.